Будете продувати, пане водій? В присутності двох свідків. Ні, все що. Посвідчення водія будете пред'являти? Пане водій. На Хмельницькому шосе був затриманий водій, який, скажімо так, був запідозрений в стані алкогольного сп'яніння. Ним виявилося громадянин України, який в свій час знаходиться в списку «Рішал МРЕО», які були опубліковані раніше в «Автомайдану», в пресі, на Фейсбуці, а також в інших засобах масової інформації. Пане водій, ви будете продувати прилад? Я вам ще раз нагадую. Я не водій, я збоку сидів. Куди ви тікаєте? Прилад будете продувати? Якщо всі будуть продувати, то я. Ви руки при собі тримайте. Ну ви камеру, шашу, ти що таке? Затриманий водій пройти перевірку на вміст алкоголю в крові не погодився. Водійських прав не показав. Автомайданівці при затриманні виступили за свідків. Ми були свідками того, коли водій вийшов з машини. Були свідками того, як, що від нього було дуже сильний запах спиртного. По факту був складений протокол за статтею 125, тобто відмова від проходження аналізу на стан алкогольного сп'яніння. Та було складено протокол у зв'язку з відсутністю прав водія в даному громадянину.